Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить програму «Сундепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Ректор педагогічного університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной останніх квітневих днів став одним із запрошених на звіт міського голови Олександра Лисенка, який відбувся у приміщенні обласної філармонії. Звітуючи перед міською громадою, сумський міський голова відзначив виконання взятих ним зобов'язань з реконструкції вулиці Руменської і, зокрема, її ділянки перед педагогічним університетом. Олександр Миколайович щиро подякував керівництву Сумдепо імені Макаренка і особисто його ректору за багаторічну підготовку кадрів для закладів освіти, внесок сумських педагогів у формування позитивного іміджу міста, участь викладачів і студентів Сумдепо в численних міських освітніх, культурних, спортивних заходах, важливих соціальних програмах і волонтерських ініціативах. Університет Макаренка – імідж, мобільність та європейські перспективи. Міжнародна науково-практична конференція для студентів та молодих вчених з такою назвою відбулася останніх квітневих днів на базі навчально-наукового інституту педагогіки та психології. На пленарному і п'ятисекційних засіданнях обговорювалися і аналізувалися витоки, сьогодення і перспективи макаренкознавства в університеті, який носить ім'я видатного педагога сучасності. Молоді науковці доповідали про формування іміджу педагогічного університету як чинника забезпечення його конкурентоздатності, про педагогічний авторитет та майстерність учителя, вивчали взаємодію системи адміністрація університету, студентське самоврядування, педагогічний колектив, ділилися думками щодо політичного та громадянського активізму сучасної молоді. Друга за ліком Всеукраїнська науково-практична конференція для студентів, магістрантів і молодих науковців, предметом якої стали реалії та перспективи дошкільної освіти, відбулася на базі Сумдепо імені Макаренка за сприяння кількох провідних українських закладів вищої педагогічної освіти. Студенти старших курсів, магістранти і аспіранти торкнулися проблеми розвитку творчих здібностей старших дошкільників у процесі музично-імпровізаторської діяльності, а молодших школярів – шляхом використання інноваційних технологій. Обговорили історичні етапи виникнення української народної казки. Заглибилися у специфіку розвитку логічного мислення молодших школярів. Обмінялися думками з приводу психологічних особливостей формування толерантності в молодшому шкільному віці. У резолюції конференції її учасники вирішили вважати титульну проблематику дослідження сучасних проблем дошкільної і початкової освіти однією з найбільш актуальних для вивчення у вітчизняних і зарубіжних закладах вищої освіти та науково-дослідних установах. Останніх квітневих днів відбулося урочисте вручення свідоцтв студентам однієї з іноземних груп, які проходили підготовку на курсах «Російська мова». Таких груп студентів з Китайської Народної Республіки у 2017-18 навчальному році було 4. Організаційно-методичну роботу мовних курсів забезпечили профільні кафедри факультету іноземної та слов'янської філології, відділ працевлаштування професійно-технічної освіти та додаткових платних послуг. 7 з курсантів одержали довгоочікувані свідоцтва з відповідними оцінками, одразу продемонструвавши здобуті знання ректору педагогічного університету професору Юрію Ляному. Київський національний університет імені Тараса Шевченка прийняв учасників Всеукраїнської студентської олімпіади з географії, представників 25 закладів вищої освіти з 19 областей України. За підсумками теоретичного і практичного турів, студент Сумдепо імені Макаренка Максим Кругліченко посів 2 місце серед 28 конкурентів з педагогічних вищих навчальних закладів. Крім того, ще 2 студенток природничо-географічного факультету – Яна Демченко і Світлана Гупало – увійшли до чільної десятки – 8 і 10 місця відповідно. Днями під егідою Професійної асоціації масажистів України на базі кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Навчально-наукового інституту фізичної культури відбулися курси з тайського та міоструктурального масажу.
Коли ми чуємо словосполучення «тайський масаж», то в уяві більшості представників сильної статі з'являється таке собі еротичне марево зі східними красунями, яке не має нічого спільного з найдавнішим методом традиційної тайської медицини із застосуванням лікуванням травами і медитацією. Тайський помітно відрізняється від того масажу, до якого звикли європейці. Його прийоми, навіть найпростіші, поєднують натиснення, розтягування і скручування, системно впливають на тіло. Тому замість слів «тайський масаж» краще застосовувати термін «тайська лікувальна система». От саме з триденним майстер-класом тайського масажу завітав до Інституту фізичної культури педагогічного університету голова професійної асоціації масажистів України Євген Булат. Його вдячними слухачами і учнями стали студенти і випускники профільної кафедри різних років, у тому числі і ті, хто вже не один рік плідно працює у сфері масажних і спа-технологій, вже має певні успіхи на всеукраїнських чемпіонатах і конкурсах масажистів. Ігор Дейкун, Іван Майковський, брати Василь і Володимир Івницький, Маргарита Мороз, Віктор Гребенюк. Владислав Копилов, скажімо, масажист національної збірної України з лижних перегонів. Юрій Тимченко працює в санаторії «Дукат» в польському місті Домки. А Костянтин Гладенко – масажист Центру реабілітації в Домодєдово. Кому потрібен традиційний тайський масаж? Та саме вам, якщо ваше тіло просить доторкнутися, розтягти, стиснути або звертається «зрозумій мене», «прислухайся, втіш та зціли мене». Ми часто не чуємо цих запитів і тому, на жаль, не відповідаємо на них. Професіональна асоціація масажистів України совмісно з Сумським педагогічним університетом і студією масажного іскусства «Любава» проводять обучаючі семінари по традиційному тайському масажу. Сотрудничество общественних організацій сьогодні представляє інтерес. Сотрудничество общественной организации с университетами представляет интерес как для студентов, как для развития высшей школы массажа, так и для популяризации различных видов методики техник массажа. В Сумах первый раз проводится обучение по тайскому массажу, но я думаю, что это не последний раз. Кроме тайского массажа сейчас проходит обучение еще миоструктуральному массажу лица, и есть интерес ко многим другим методикам. Поэтому мы очень рады, что нас пригласили, и мы можем провести здесь подобное мероприятие. Поверхом нижче, впродовж тих же трьох днів, своїм досвідом ділилася фахівець із косметологічного масажу Марія Булат. Учасниками майстер-класу з міоструктурального масажу стали фахівці косметологічної індустрії різних регіонів та студенти спеціальності фізична терапія, ерготерапія. Разом зі своєю наставницею, лікарем вищої категорії Зоєю Корж. Двома словами, міоструктуральний масаж обличчя – це релакс і ліфтинг. Після курсу такого масажу підвищується тонус, еластичність шкіри, значно зменшується зона так званого другого підборіддя, покращується овал обличчя, розгладжуються зморшки. В міоструктуральному масажі обличчя більш ніж 30 різноманітних прийомів – лімфодренажні техніки, розминання м'язів шиї, обличчя, рук, зони декольте, що чергуються з дренажними прийомами, а також заключна глибока робота з м'язами шиї та обличчя. Я дуже задоволений, що такі фахівці, як Марина та Євгеній Булат, знайшли можливість провести цікаві майстер-класи на теренах Сумщини, де були представлені сучасні новітні методики тайського масажу, косметологічного масажу. Вважаю, що такі майстер-класи необхідно проводити і в інших місцях, тому що такий високий рівень даних фахівців дуже корисний як для наших випускників, так і для практикуючих масажистів. Цими днями дошкільний заклад номер 21 «Волошка» обласного центру з ініціативи інформаційно-методичного центру управління освіти і науки Сумської міської ради прийняв учасників методичного об'єднання інструкторів фізичної культури, які разом з викладачами профільної кафедри Навчально-наукового інституту фізичної культури досліджували спортивні ігри та вправи як ефективний засіб виховання дошкільнят.
У програмі заходу кілька лекцій і низка практичних занять та майстер-класів з так званої школи м'яча з елементами баскетболу і футболу. Заняття гуртка родинного фітнесу, який провела інструктор з фізичного виховання, спеціаліст першої категорії Людмила Вороніна. У теоретичному блоці інформація з йоготерапії при захворюваннях дихальної системи у дітей дошкільного віку. Лікувальна гімнастика для 5-6-річних з порушенням склепіння стопи. Застосування комплексу вправ лікувальної фізичної культури та точкового масажу за методикою Уманської після перенесених гострих респіраторних вірусних інфекцій. Саме ці лекції читали викладачі кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Анна Руденко, Людмила Демченко і кандидат наук з фізичного виховання і спорту Юлія Орєшина. Мета співучасті науковців Інституту фізичної культури в роботі методичного об'єднання – сприяти підвищенню рівня професійної майстерності, підвищувати професійну компетентність педагогів шляхом ефективної групової взаємодії, формувати творчий підхід до фізкультурно-оздоровчої роботи з дітьми із урахуванням індивідуальних особливостей, віку та рівня їх фізичного розвитку. Викладачі нашої кафедри вперше брали участь у методичному об'єднанні інструкторів з фізичного виховання дитячих садочків міста Суми. Для нас це була дуже відповідальна місія. Ми трошки хвилювалися перед виступами перед нашими колегами, але сподіваюся, що уся та важлива та корисна інформація, яку ми намагалися донести, була почута. Окрім виступів з лекціями, всі слухачі методичного об'єднання мали змогу прийняти активну участь у проведенні майстер-класів для того, щоб їм в подальшому було легше працювати з дітками у садочках. Сподіваюсь, що цей дебютний захід був корисним і для нас, і для наших колег, і буде не останнім в майбутньому. На завершення сьогоднішньої програми про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Цими днями випускник Інституту фізкультури педуніверситету Ігор Мусієнко відзначився у Кам'янці-Подільському на змаганнях з легкоатлетичних метань на честь олімпійських чемпіонів Фаїни Мельник і Анатолія Бондарчука. З результатом 54,76 м він виграв змагання дискоболів. Втім, заочно поступився студенту Інституту фізкультури педуніверситету Іванові Поваляшку, срібному призеру серед молоді, результат якого 55 м 62 см. А от у секторі для штовхання ядра срібний призер зимового чемпіонату України у цьому виді програми здивував і свого наставника Дмитра Кронієнка, та й себе самого, тричі перевершивши особисте досягнення, а у заключній спробі штовхнувши ядро на 20 м 14 см. Це новий рекорд Сумщини, виконання нормативу майстра спорту міжнародного класу і перепустка на чемпіонат Європи в Берліні, який має відбутися з 7 по 12 серпня. Цілком можливо, що з нового сезону гравець національної збірної України і англійського Манчестер Сіті, студент Інституту фізичної культури педуніверситету Олександр Зінченко може змінити клубну прописку. Справа в тому, що городяни активно цікавляться напівзахисником італійського Наполі Жоржиньо, ринкова вартість якого становить 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Можливий і бартер Жоржиньо за українця і Клаудіо Браво, який має замінити у рамці воріт неаполітанців Пепе Рейна. А Зінченко, до речі, не у захваті від англійського клімату, британської їжі і почуття гумору туманних альбіонців. Нагадаємо, що у поточному сезоні Олександр провів у складі Манчестер-Сіті 13 матчів, вигравши Кубок англійської ліги і здобувши чемпіонський титул. Отже, черговий випуск програми «СМДПО онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!